ОГО «Олєв» Івано-Франківську. Фотовиставку «Ретросвітлин» саме під такою назвою презентував львівський фотохудожник. Олег Огородник – один з небагатьох, хто працює з технікою старого фото. За словами автора виставки, сам він є прихильником аналогового знімка. Власне, тому і виникла серія чорно-білих фотографій. Хотів показати людей гір, хотів показати трошки місто Львів, хотів показати якісь натюрморти, портрети. З автором виставки фотохудожник Микола Каличук знайомий уже більше 20 років. Говорить, що дана експозиція чорно-білих фотографій майстерно виконана за допомогою складних технік. У даному випадку представлені всі роботи в техніках, які були в 19 столітті з самого початку винайдення фотографій. Це ціанотипія, альбумін, гуміарабік. Тобто ці складні методи друку, які полягають в тому, що на акварельний папір наноситься світло-чутлива емульсія, це все вручну, потім воно проєктується під ультрафіолетовим промінням, світлом ультрафіолетовим. Це може служити сонце для того, щоб здрукувати фотографію. Своїми враженнями від представлених ретросвітлин з нами ділилися глядачі виставки. Фотовиставка мені дуже подобається, вона є неординарною для нашого міста, оскільки всі фото, як мабуть, вже встигли помітити, всі є чорно-білими. Ну і вони виконані всі у давній техніці. Ну, мені, напевно, той львівський дворик. Такий вона цікава. Ну, взагалі львівські дворики, вони такі дуже цікаві самі по собі, але пан Олег вміє вловити такі унікальні моменти. Та і ну, вона така загадкова. Наш фотохудожник дуже такий, я вам скажу, неземний. І він бачить у чомусь звичайному, надзвичайний. Дуже цікаво побачити зовсім з іншої сторони, то, що ти вже бачила. Сотні разів, а тут бачиш зовсім по-другому. Івано-Франківськ – це вже четверте за рахунком українське місто, в якому представлена фотовиставка «ОГО Олє». Триватиме вона до 14 липня в галереї «Бастіон».